як дивишся на промислове виробництво в Україні, ну все время повсякчас якесь падіння, якісь такі от негативні тенденції. З чого б ми могли в 2021 році почати, якщо от перший крок? Треба закінчити ту справу, яку починала команда Радикальної партії в минулому парламенті. Ми добилися прийняття в першому читанні закону «Купуй українське, плати українцям». Грантожери, усі, хто розказували, як це погано, що це корупція, це лобізм, і що цього не можна приймати. І, на жаль, тодішній президент, не підтримала його фракція цей закон у цілому. Я вважаю, що це ключовий закон для розвитку вітчизняної промисловості. Чому саме промисловості? Тому що промисловість – це продукція з високою доданою вартістю. Коли ви продаєте металолом, це $300 тонна металолому. Коли ви з тонни металолому зробите продукцію навіть первинного рівня переробки, це 3000. А коли ви з тонни металолому зробите високоякісну продукцію, це вже $30000. От вам простий приклад, чому важливо розвиток промисловості. І всі ті, хто мені розказує, що наш закон «Купуй українське, плати українцям», це неправильно. У мене просте питання. Байден – президент, новообраний президент Сполучених Штатів. Учора підписав закон 30.0.300, який називається «Buy American», «Купуй американське». І президент Байден, підписуючи цей закон, сказав, що всі товари повинні за бюджетні американські гроші купуватися в Америці, щоб забезпечити роботу американських робітників. Мене питання, чому «Купуй американське» – це добре, а «Купуй українське» – це погано? Усім тим, хто виступає проти нашої ідеї «Купуй українське, плати українцям». Чому американці, захищаючи робочі місця, свої прибутки, своє виробництво, президент Сполучених Штатів у числі перших підписує новий закон «Купуй американське». Точніше, закон «Купуй американське» діє з 1932 року. Він вніс зміни до закону, яким посилює захист американських виробників. А наша влада нам розказує, що «Купуй українське, плати українцям», де віддається прерогатива, підтримка національних виробників під час закупівлі на тендерних процедурах, під час податкової політики, під час реалізації бюджетних програм. Вони кажуть, ні, це неправильно, тому що це протирічить умовам Світової організації торгівлі, умовам Міжнародного валютного фонду. Сполучені Штати – член Світової організації торгівлі. Сполучені Штати – член Міжнародного валютного фонду. Але ця країна захищає в першу чергу свої інтереси і роблять все, щоб купували американське. От так само повинна робити Україна. Менше слухати, хто нам що розказує, а робити виключно те, що вигідно для України. Тому я закликаю український парламент прийняти наш закон «Купуй українське, плати українцям». Це дасть можливість додатково влити на підтримку національного виробництва, зокрема промисловості, орієнтовно 500 мільярдів гривень щороку, відновити цілі галузі промисловості України, авіабудування. Сьогодні 70 років від дня народження, на жаль, покійного Леоніда Каденюка. Леонід Каденюк 20 років тому полетів у космос. Після Каденюка не мали ні одного космонавта. І не матимемо, якщо доб'ємо власну галузь. Пане Олеже, добре. Так от, відновлення космічної галузі, авіабудування, машинобудування, це енергетики, це все те, що дасть можливість більше заробляти, в сотні разів більше заробляти. Але у нас ковідна криза, піднімати у нас українцям локдауни, зарплати. Пане Олеже, так. І тут говорять, що ковідна криза повністю, значить, нашу економіку доб'є, локдауни, також економіка буде довго після них оговтуватися. Але чуємо паралельно, що це може і нові можливості для нас відкривати. Ви до якої точки зору? А чого ви кажете іноді? Подивіться результати економіки 20-го року в Китаї. Єдина країна в світі, де плюс майже 4% зростання ВВП. Тобто, коли нам розказують про те, що корона добила українську економіку, а чому китайську економіку не добила корона? Це при тому, що з Китаю пішла ця корона. А навпаки, вони скористалися цими можливостями, коли впали ціни на найбільші компанії, вони за рахунок коштів Центрального банку Китаю скупили ці компанії. Сьогодні державна влада Китаю, фактично держава, стала власником цих компаній. І вони із кризи вийшли сильнішими. Зростання економіки Китаю майже 4%. Тому не треба кивати на корону. Треба використовувати ці можливості, у тому числі і труднощі, які дає корона, для того, щоб переформатувати економіку, зробити нові напрямки, куди треба більше вкладати коштів, і щоб вийти сильнішими, на труднощах ставати сильнішими.
Про Китай, до речі, от повертаючись до «Купуй українське, плати українцям», от наскільки я пам'ятаю, критики цього законопроекту казали, що, наприклад, мені, як підприємці українському, буде заважати купити в Китаї 100 мобільних телефонів, чепити на них блямбочку, схимник чи козак, продавати як український і отримувати від цього преференції. Ні, блямбочку, якщо ви нацепите на мобільний телефон блямбочку, то це не буде продукція, виготовлена в Україні. Наш закон, який пропонує радикальна партія «Купуй українське, плати українцям», передбачає, що продукція, яка продається за кошти державного бюджету, повинна на мінімум 50% збиратися в Україні. Тобто, якщо ви вже привели приклад китайського телефона, ви повинні взяти запчастини в Китаї, якщо ви хочете там узяти дешевше, привезти ці запчастини в Україну, скласти їх тут, створити підприємство в Снятині, в Борзні, в Житомирі, у Києві, де завгодно, дати людям роботу тут, українця, платити їм зарплату, платити податки, і тоді ця продукція, яка на 50% виготовлена в Україні, ви матимете пріоритет під час державних закупівель. Обсяг державних закупівель по року, щороку десь 500 мільярдів гривень. Тобто це величезні ресурси, які сьогодні вимивають із України, бо 70% коштів державного бюджету на тендері виграють компанії по імпорту. 70% від 500 мільярдів – це 350 мільярдів гривень щороку виводяться з України за кордон. Вони дають робочі місця нашим закордонним конкурентам. Там їм платять зарплати і там платять податки. А ми потім з вами 10-ту частину, що вивели з України, йдемо позичаємо під кабальні умови. Ми пропонуємо іншу політику, щоб ці сотні мільярдів не виводили з України, а інвестували в Україну і в робочі місця, і в нові виробництва. Отой закон, який прийняли сьогодні, типа інвестняння, це все порнографія, це все імітація захисту відновлення виробництва. От пройшов місяць, як прийняли цей закон про інвестнянь. Покажіть мені хоч одну інвестняню, хоч одне виробництво. Кому ця грьобана інвестняня помогла? Більше того, розказую, що інвестняню дадуть тому, хто заведе 10 мільйонів доларів інвестицій в Україну. А як бути із зеленими інвесторами, які завели в Україну більше 2 мільярдів доларів? І їх кинули, їх обдурили, їм не виплачують кошти, які вони заробили, і перспективи немає. Це при тому, що уряд підписав меморандум, а парламент прийняв закон, який обіцяє зеленим інвесторам збереження їхніх інвестицій. Яка сюди прийде інвестняння із 10 мільйонами доларів, коли вони бачать, як у тебе перед очима граблять інвесторів, які завели в Україну мільярди доларів, і її граблять, і не виконують ті зобов'язання, які брала на себе держава. І коли ми чекаємо, що прийде якийсь інвестор в Україну закордонний, у першу чергу треба зробити, щоб власний виробник почував себе дома комфортно. А коли власні біжать з України, тому що їм руки викручують, то податки нові вводять серед дороги. Взагалі, податкова система, подивіться, в Євросоюзі бюджет приймається раз на 7 років. На 7 років передбачувана політика. Вони приймають процентні ставки по кредитах, бізнес знає, як планувати свою роботу, які кошти можуть бути освоєні і так далі, і так далі. Що робиться в Україні? Ти починаєш бізнес, береш кредит під одні проценти, через 2 місяці поміняли податкове законодавство, підняли податки, все, ти банкрот. Кредит вернути не можеш, податки заплатити не можеш, інвестиції, які вклав і купив обладнання, воно все не є на металолом, його викидай, тому що воно не окупається. Який інвестор сюди прийде? Інвестиції там, де передбачуваність, там, де стабільність, там, де відсутність корупції, там, де справедливе правосуддя. Покажіть мені з цих 4 чинників хоч один, який є в Пане Україні. Олеже, і так усюди. От що не візьми, так усюди. В тому числі тому, щоб не було так усюди, ми пропонуємо радикально це міняти. Наша команда дає альтернативу цьому бардаку. І, як ви кажете, усюди, усьому бардаку.